втративши російський ринок, ПАТ «Київполіграфмаш» почало працювати з європейськими і світовими партнерами. Зокрема, нещодавно товариство поставило до Швейцарії дві сучасні поліграф-машини. Успішно здійснювати ЗЕД машинобудівникам допомагає київська ТПП. Про це керівництво «Київполіграфмаш» заявило під час звітно-виборної конференції палати. При цьому КТПП має брати активну участь у вирішенні складних економічних проблем. Це питання такі глобальні сьогодні, як відсутність достатнього грошового насичення економіки, в тому числі через кредити. Далі, як і великі проблеми з енергозабезпеченням, як і питання серйозні сьогодні з оподаткуванням заробітної плати, так званий єдиний соціальний внесок, розмов точиться багато, ефективного рішення з цього приводу немає. Останнім часом київська ТПП багато робить для відродження промислового потенціалу столиці. Постійно дбає про створення сприятливого бізнесового клімату у регіоні, нарощування експортного потенціалу виробників, розвиток виставкової діяльності. Головним завданням на наступний період, я думаю, є для палати, це безумовно допомога нашим членам палати в плані політики адвокасі. Тобто це м'яке лобування їх інтересів у всіх органах державної влади. Наші члени палати очікують від нас конкретних результатів по всім тим заходам, які ми проводимо. Закономірно, що президентом київської ТПП на наступні 5 років знову обрано Миколу Васильовича Засульського, з чим його і поздравляємо.